Сьогодні у випуску. Сільськогосподарські землі нарешті передадуть громадам. Про скандал навколо виробництва. Та про день миття рук. Радий вітати вас на 12-му каналі. До вашої уваги підсумковий випуск новин «Події Інформ». У студії працює Олександр Андріюк. І далі про таке. Президент України підписав указ про передачу сільськогосподарських земель у комунальну власність громад. «Ми повертаємо землі людям з центру на місця», – зазначив Володимир Зеленський. Загалом місцеве самоврядування отримує у власність понад 2 мільйони гектарів землі. Цемент із залишків териконів. Таке виробництво планують побудувати неподалік Нововолинська. Втім, місцеві мешканці та громадські активісти проти. Кажуть, що ще одного шкідливого виробництва не хочуть. Доленосне рішення мали прийняти на сесії Грибовицької селищної ради, де побувала і наша знімальна група. Це територія колишньої п'ятої шахти на околицях Нововолинська. Саме тут мають намір побудувати завод. Він виготовлятиме цемент із відпрацьованої породи, яку складали в терикони, які нині бованіють над містом. Тим громадські активісти проти, адже за їхніми словами, таке виробництво створюватиме пил та буде шкідливим для здоров'я та екології. В паспорті цементу є два варіанти шкідливих відходів – цементний пил і випаровування при виробництві цементу. І вони дуже шкідливо впливають на здоров'я і людей, і особливо дітей. Тому, так як я сама проживаю тут, я б не хотіла, щоб я і мої близькі страждали від цього. Зупинилися тут, щоб це зробити на території колишньої п'ятої шахти, але виключно із-за того, що немає чіткого розуміння, яким чином цей процес буде відбуватися, чи він буде шкідливий, виключно ця вся буча піднялася, плюс дуже швидкий і непрозорий процес передачі земельної ділянки. 15 жовтня на сесії Грибовицької сільської ради зібралися місцеві депутати для розгляду проекту рішення про передачу землі. Прийшли громадські активісти, а також місцеві мешканці, адже ще одного шкідливого виробництва в межах Нововолинська не хочуть. Розповідають, найближчі будинки вже за 100 метрів від можливого виробництва. Це ж на території нашого села, і ті підприємства аналогічні, навіть аналогічних немає підприємств. Ми не знаємо про такі аналогічні, а виробництво цементу – це є шкідливе виробництво. Скільки є по Україні, ми читаємо, ми знаємо. Це вред великий. Я не хочу, щоб на території мого села було таке підприємство, щоб страдали від того люди. Самі ж інвестори на засідання не з'явилися. Відповідно, сільські депутати питання зняли з порядку денного. Кажуть, навіть не бачили проєктної документації. Сільський голова запевняє, про будівництво заводу поки не може бути й мови. Про передачу землі взагалі питання сьогодні не піднімалося. Тільки саме про передачу терикону на переробку. Депутати порадились і вирішили дане питання зняти з порядку денного, так як земля ще не наша. Де буде завод, ніхто не знає, чи він буде на території п'ятої шахти, чи він буде в іншому місці. Тож поки громадські активісти та місцеві мешканці лишилися задоволеними. Надалі долю проблемної ділянки вирішуватимуть вже не у селищній раді, а в міській. Адже після об'єднання Грибовиця належатиме до Нововолинської ОТГ. Ольга Матвєєва, Олександр Садовник, 12-й канал. Луцький прикордонний загін придбав два потужних автомобілі для охорони державного рубежу – «Торсус Преторіан». Машини уособлюють в собі цілі тепловізійні комплекси спеціального призначення. Ця техніка розширить можливості охоронців кордону. Вони зможуть швидко виявляти, розпізнавати та ідентифікувати як в денний, так і в нічний час доби людей, транспортні засоби, визначати напрямки їх руху та стежити за переміщенням. Крім того, ці автомобілі легко долають водні перешкоди, пересуваються по бездоріжжю та лісоболотистій місцевості.
15 жовтня у світі відзначають День білої тростини. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, на планеті проживає 38 мільйонів сліпих людей. Аби вони почували себе комфортно, у транспорті озвучують зупинки. Перекладають книги шрифтом Брайля, додають до фільмів тифлокоментарі. В День білої тростини переглядали кінострічку і «Луцькі незрячі». Більше про це у наступному сюжеті. Проїзд у громадському транспорті, перехід дороги чи покупка продуктів у магазині. Здається, це те, що ми робимо чи не щодня. Проте не для всіх це просто. До прикладу, для незрячих чи для людей із вадами зору – це справжній виклик. Тож голосовий світлофор грає велику роль у житті таких людей і може врятувати їм життя. Незрячий громадський активіст Віталій Ткачук розповідає, що за останні роки Луцьк став більш доступнішим для людей, які не бачать. Кладеться тактильна плитка, озвучуються світлофори. Але от зараз Сітікар, ну, це оператор, який зараз є в транспорті, так, забезпечує валідаторами в маршрутках і в тролейбусах, вони теж зробили озвучку. Щоправда, ця озвучка часто густо не працює, і ми з ними якби співпрацюємо для того, щоб вона працювала. Допомагає незрячим у пересуванні біла тростина, день якої відзначають в усьому світі 15 жовтня. Зазвичай в цей день вони збираються разом. У Луцьку організували перегляд кінострічки для незрячих із вмонтованими тифлокоментарями. Це закадровий голос, який розповідає про те, яка дія зараз відбувається у фільмі. Незрячі дивились драму «Вибачте, вас не було на місці». Зайшовши всередину, вона кладе ключі у керамічну тарілку під дзеркалом, знімає пальто. На ній форма медсестри. З другого поверху їй назустріч виходить донька років 10. Крім цієї розваги, у незрячих є ще багато інших, які також, на жаль, не усюди доступні. Проте це змінюється. За словами Віталія Ткачука, нині збільшилась кількість книг, надрукованих шрифтом Брайля. А в деяких закладах громадського харчування з'явилось спеціальне меню. Однозначно місто стає доступнішим для нас, але нема меж для досконалості. І ми, як громадські активісти, ми тримаємо руку на пульсі, аби показувати, як то кажуть, тикати носом, де не працює, ну, щоб воно покращувалося. Самі незрячі раді, що на них звертають увагу. Але хотіли би, щоб це було не тільки в День білої тростини, а й в інші дні року. Марія Вавренюк, Дмитро Костючик, 12 канал. Чи задумувались ви про те, що звичайне миття рук може врятувати вас від багатьох хвороб? Якщо ні, то сьогодні саме той день, аби це зробити. В День гігієни рук медики нагадують, як правильно за ними доглядати та як вберегти себе від небажаних проблем зі здоров'ям. Тож про те, як ефективно мити руки, далі у сюжеті. Холера, черевний тиф, гепатит А, дизентерія, сальмонельоз, грип та інші ГРВІ. Саме ці й не тільки недуги називають хворобами брудних рук. На них люди переносять безліч вірусів, бактерій та грибків. Щоб вберегтись від цього, медики радять один дієвий метод. Миття рук – це є ефективний, доступний, безпечний, дешевий засіб боротьби з інфекційними хворобами. Проте помити руки не означає просто сполоснути їх водою. Багато, щоб мила було, піни і мінімум 30 секунд. Більше 30 секунд з милом. Рекомендують мити руки 30-40 секунд, а ще краще хвилину. Сімейна лікарка показала нам, як це робити правильно. Спочатку намочуємо руки водою, потім беремо мило, краще рідке. Намилюємо руки. Бажано ще захоплювати поверхню передпліч. Миємо обов'язково ретельно міжпальцеві проміжки. Кого довгі нігті, дівчатам теж приділяти увагу нігтям, під нігтьовим проміжкам. Обов'язково не забуваємо про великі пальці, ось ці проміжки між першим і другим пальцем рук. Обов'язково кругові рухи по внутрішній та зовнішній частинах кисті та кінчиках пальців. Змиваємо ретельно.
Витирати руки радять одноразовими паперовими рушниками. Так ми не розповсюджуватимемо свої бактерії та не позичатимемо чужі. Також миття рук з милом вважають кращим методом за використання антисептиків. Тому, якщо у вас є мило та вода, не варто зволікати. Марія Вавренюк, Дмитро Костючик, 12 канал. І до новин спорту. 12 канал розпочинає черговий сезон трансляції баскетбольних поєдинків Вищої ліги України. У ці вихідні наші хлопці із команди «Старий Луцьк університет» зустрінуться вдома із одеситами із команди «Біпа». Гра відбудеться, на жаль, без глядачів у приміщенні обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Перша зустріч у суботу о 18:00, друга – в неділю об 11 годині. Це були усі новини. Якщо у вас є більше інформації, телефонуйте до нас у редакцію 063 12 12 012 або ж пишіть нам на нашу сторінку у Фейсбуці. Для вас у студії працював Олександр Андріюк. Залишайтесь на 12 каналі. Будьте здорові!